Гала-концертом-перформансом підсумували роботу 4-ї міжнародної хореографічної асамблеї імені Наталії Скорульської. На святкову сцену запросили понад 200 танцюристів, тобто усіх учасників асамблеї, лауреатів перших премій у різних номінаціях. Номінація «Класичний танець, соло і ансамблі», номінація «Народний танець, соло, малої форми і ансамблі», номінація «Современний танець, много соло, малої форми і ансамблі». І тому у нас лауреатських міст оказалось більше, ніж ми могли навіть собі представити і предвидеть. Настолько много наград у нас еще не было на нашей ассамблее. Помимо лауреатских, которые будут, допустим, два первых, два третьих, два вторых и так далее, то есть вот в одной номинации. И у нас, конечно же, мы очень признательны и благодарны всем нашим спонсорам, меценатам, партнерам, которые действительно любят искусство, живут искусством, поддерживают детей, поддерживают таланты. Під час 4-денної роботи асамблеї конкурсанти боролися за 22 різні номінації та 3 кубки меценатів та кубок міського голови Житомира. Пишатися всіми вами на міжнародних сценах. Ви – майбутнє України! Дякую! Наснаги вам! Саме велике подяка – це нашим дітям, які всі ці дні дарували нам море емоцій, енергії. Окремо подяка вам, маю честь сьогодні нагородити вас такою маленькою відзнакою годинником міського голови за вашу працю. Але є така категорія кубок міського голови. І за допомогою журі в цьому році кубок міського голови і премія нас отримує місто Плоцьк, діти Плоцька. В этом году две премии Гран-при, одна из которых получил ансамбль «Баграти», а второе Гран-при получила Елизавета Лазовска. Премия Гран-при от Екатерины Кухар и Александра Стоянова, которая изображена на этом кубке эксклюзивно, специально создана для нашего мероприятия. Это достойный приз нашей сьогоднішній победительницы. Благодійним балет-концертом «Діти ночі» завершила роботу асамблея. Виставу підготувала мала трупа ведучих солістів національної опери Катерини Кухар і Олександра Стоянова. По-перше, хочете побачити балет. Часто до нас приїжджають артисти балету, тим більше такого рівня, як Катерина Кухар. А з другого боку, ми знаємо, що це добра справа. Зірка України, я її бачила тільки виступ частково в прошлому році, і мені дуже не те, що сподобалося, я просто була в такому захваті. Тобто це людина, яка без кісток, і без тіла, і пластика, а сьогодні вистава, тим паче, що вона благодійна. Thank you.
виставу «Балет» влаштували на підтримку онкохворих дітей Житомирської області. Всього від продажу квитків торгували 103 тисячі гривень, на які планують придбати обладнання для онкогематологічного відділення обласної клінічної дитячої лікарні.